Повітряні сили знищили 20 безпілотників та 4 крилаті ракети. Цієї ночі окупанти випустили по військових та інфраструктурних об'єктах міста Дніпро 16 ракет і 20 ударних дронів. 4 крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555 росіяни випустили зі стратегічних бомбардувальників з району Каспійського моря. Ще 5 крилатих ракет Х-22 з дальніх бомбардувальників з Азовського та моря та Курської області. З окупованого Криму летіло 2 балістичні ракети «Іскандер-М». Окрім того, загарбники атакували 5 зенітними керованими ракетами С-300 з окупованої території Запорізької області. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Доброго ранку! Пане Юрію, давайте проговоримо з вами результати цієї ночі, які задачі перед собою ставили ворожі сили і які були загрози перед нами. Отже, знаємо, що щонайменше в Києві повітряна тривога тривала 2,5 години, у нас не було влучань, однак знаємо, що неспокійно було в Дніпрі. Так, атакували з різних напрямків. Ви ж бачите, що ви вже озвучили різні типи ракет, якими бив ворог. Цього разу наш східний форпост, це Дніпро, зазнав атаки. Летіли з різних напрямків, підкреслюю, що дрони камікадзе теж з півдня летіли і з півночі, тому, власне, і була так оголошена повітряна тривога, де була загроза прориву цих дронів. Дрони камікадзе теж, як і крилаті ракети, призначені і створені для того, щоб долати систему протиповітряної оборони. Але, як бачимо, і на південному, і на східному напрямку усі 20 дронів камікадзе були уражені, знищені протиповітряною обороною. Ну, а також 4 крилаті ракети Х-101 або ж Х-555, які можна збивати зенітними керованими ракетами. На жаль, нема достатньо у нас засобів проти балістики на сьогоднішній день. Маємо системи Петріот на бойовому чергуванні. Ну, зрозуміло, що цього вкрай недостатньо, щоб перекрити усі нам необхідні напрямки, усі великі міста, усі важливі об'єкти критичної інфраструктури. Бо саме по таких об'єктах у Дніпрі, по військових об'єктах та об'єктах інфраструктури сьогодні цілив ворог. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук відзначив, подякував і повітряному командуванню «Схід», і повітряному командуванню «Південь». Написав себе в телеграмі, що усе, що могли, знищили, молодці, але, власне, треба нам засоби проти балістики, знаємо, як вони працюють, наприклад, на Київщині, і кінжали 6 частої атаки потужної, і до 10 балістичних ракет було знищено саме цією системою Петріот. Тому очікуємо і таких систем, і систем САМПТІ, які скоро вже, можливо, будуть на бойовому чергуванні в Україні. Ну, Україна у нас велика, і нам потрібно більше цих засобів. Ну, і очікуємо, безумовно, що літака – це топ-тема сьогодні, це F-16. Стосовно цього літака, збили, все ж таки підтвердилося, що українські захисники збили ще один ворожий літак. Про це, власне, і повідомили зранку у повітряних силах. І напередодні в територіальних водах України на Херсонщині знищили російський винищувач Су-35. Обставини утилізації літака окупантів уточнюються, але щось мені підказує, що якісь деталі ви можете розповісти нашим глядачам, пане Юрію. Тут, до речі, в контексті цього також цікаво, що саме могло уразити літак 4-го покоління, яким дуже пишаються росіяни. Ну, вони вже 5-м його називають, ну, тут уже хай їхнє імеюче аналогове оружие там називається як хоче, але я до навпаки приведу ваше питання, навпаки не розповім жодних деталей, тому що і ми не уточнювали, що повітряні сили знищували. Він зазнав отрицательного зльота, обставини. Що сталося з цим літаком, як і з тими, що на півночі недавно, так, ну, уточнюється. Будемо спостерігати і послухаємо, що на це скажуть окупанти. Можливо, знову російська ППО кримська спрацювала, невідомо, будемо чекати. Тоді давайте перейдемо до основної теми. Ви вже анонсували, будемо говорити про F-16. Зокрема, у мене питання таке. Джозеф Байден говорить про те, що він отримав обіцянки від президента Зеленського, що ми не будемо бити по території Російської Федерації. Однак,
Росіяни атакують нас своїми там керованими авіабомбами чи в інший спосіб, навіть не залітаючи на нашу територію. Тож як нам захистити себе, якщо загроза в їхньому небі? Чи знову вони будуть зазнавати отрицательного зльоту, да, як ви говорите? Або там їхня ППО сама буде брати на себе, це як це було в Брянській області. Ось, власне, не перетинаючи кордону, як F-16 будуть працювати? Ну, бачите, після відомих подій на півночі противника впав запал атакувати керованими авіабомбами саме з північного напрямку. Ну, щось їм заважає. Ну, я вже десь пожартував вчора, що, можливо, це брянський привид вже їм надокучує там і бояться вони його, як колись київського боялись привида. Тому те, що дійсно противник завдає ударів керованими авіабомбами, цілком вірно. Не лише з російської території, але й з окупованих територій, а також, як бачимо сьогоднішній приклад Су-35 з акваторії Чорного моря. Це зрозуміло, що такий виклик серйозний. І з цим викликом могли б впоратись літаки F-16, які би знаходилися в тому чи іншому регіоні на бойовому чергуванні. Навряд чи російські літаки б наближувалися до зони потенційного пуску керованих авіабомб, якби там чергувала пара чи більше літаків F-16. Тільки і тут відповідь уже на ваше питання. Наявність цих літаків у небі не дозволить росіянам наближатися. Не обов'язково збивати цілі над територією Росії, хоча дуже цього хочеться так усім. Превентивно там мають знаходитись засоби, які відіб'ють бажання російської авіації підлітати до наших кордонів. От і все. Дивіться, стосовно останнього нальоту і запуску обстрілу України, та відбувалося все із боку Каспійського моря, але от за деякими моніторинговими пабліками вильоти відбувалися з глибини Російської Федерації, можна навіть казати, із далекої півночі, та Оленія, Мурманська область, вказується саме цей аеродром. І от я постійно думаю, а в яку копійку влітає один такий вильот із далекої півночі через півконтиненту до Каспійського моря? Це не враховуючи тільки, та і суму тих ракет, які вони випускають, і не завжди під крилом по одній ракеті. Тобто по дві ракеті, може там і в залежності від підвіски, може бути і одна-дві ракети. Правильно ж? Зрозуміло це питання. Ну, авіація взагалі дуже дороге задоволення. Кожна країна може собі дозволити потужний повітряний флот. Тонни, десятки тонн керосину, чи як його називають, або ж авіаційний газ, правильно називається, пальне, витрачаються на ці польоти. Ясно, що Росія може використовувати і менше літаків для запуску невеликої кількості ракет. Так? Тому що запускають то по одній, то по дві ракети з одного стратегічного бомбардування, хоча це може бути в рази більше. Ну, таким чином вони і тренують льотний склад. Зрозуміло, що вони їм потрібен наліт і так далі. Хтось каже про те, що моторесурс зношується і так далі. Я нагадаю, що Росія є виробником цих літаків, вони будуть продовжувати цей ресурс, будуть виготовляти запчастини. На це не треба сподіватися, що їхні літаки почнуть розвалюватися, хоча теж цього б дуже хотілося. І аеродроми, які ви озвучили, та і Мурманська область, та аеродром Енгельс та інші, вони використовуються для базування авіації. Там не кожний аеродром може приймати такі великі літаки. Потрібна відповідна злітно-посадкова смуга по ширині, по довжині. Ну і служби, які можуть обслуговувати ці літаки, це авіатехніки і так далі. Тому це є літаки стратегічної авіації, які призначені для дальніх перельотів і для того, щоб робити такі пуски. Тому запускають він зазвичай з Каспію. Для чого, я вже казав раніше, щоб власне, якщо ракета не зійшла з літака, впала в море, щоб скрити сліди, ну і не, щоб не впала десь там на голову росіянам, як це вже було раніше. Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо вам за коментарі. Дякуємо, що поділилися свіжою інформацією, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був у марафоні «Єдині новини».